Так сьогодні виглядає спуск, де вчора ввечері забуксували два автомобілі екстрених служб. Зараз ми знаходимося на вулиці Приміській у Кутківцях. Спуск за моєю спиною – найкрутіший на цій ділянці дороги. Заступник директора головного лікаря Центру екстреної медичної допомоги та медицини Тетяна Сухарська розповіла, що працівники швидкої допомоги на виклик виїхали о 20:35, повернулися о 1:30. На диспетчерську службу поступив виклик. Привід виклику – підвищений артеріальний тиск у мікрорайон Кутківці. Бригада виїхала, але по дорозі до місця призначення машина екстреної медичної допомоги забуксувала на підйомі. Тоді родич хворої своїм транспортом бригаду відвіз по адресі. Бригада оглянула хвору, надала необхідну допомогу. Хвора була у задовільному стані. Випадок можна сам виклик можна розцінювати як не екстрений. Потім транспортував родич назад бригаду до машини. І вже старшим лікарем зміни було викликано працівників ДСНС. Вони приїхали і так само забуксували, і тоді вже чекали працівників дорожньої служби, які посипали дорогу, і машина могла повернутися на центр. І того була машина на виклику, на неекстреному виклику, 3,5 години. Аліна, яка живе на вулиці Приміській у Кутківцях, не захотіла називати свого прізвища. Жінка бачила, як рятувальники витягали карету швидкої. Ну, я б сказала, що її майже не посипають. Бачила, що застряла була і тягнули, що от туди приїхали, щось там трохи посипали у той час. Начальник комунального підприємства «Міськшлях Рембуд» Володимир Малко сказав, увечері дорогу не посипали, бо не могли заїхати на вулицю через припарковані автомобілі. Значить, ситуація дійсно була, мала такий випадок. Наші люди, коли з участю МЧС вже коли приїхали, тоді підсипали, вони всі повиїжджали. Звечора там понаставляли машин, машина приїхала посипати, проїзду не було. Крім того, декілька жителів вулиці вийшли на дорогу і сказали, що нічого нам тут не посипати, тому що нам пісок носиться на подвір'я і до хати, нам не потрібно ніякої посипки. Тому стався такий інцидент. Після того, як швидка не заїхала, вже приїхала МЧС, трошки вночі, вже більш-менш було менше машин, ми посипали вулицю. Володимир Ділай живе на вулиці Приміській. А посипали два рази, от, і всього-навсього. Отут в нас. Снігу взагалі, в принципі, не прогортали цього року. То, що люди самі прогортали. Комунальники кажуть, що люди протестували проти того, щоб посипали, тому що їм сипеться в двір. Це правда було таке? Я такого не чув, наприклад, що жінки падають, люди падають, і щоб вони не протестували проти цього. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини.